коли закінчиться війна, людям, котрі віддали ці автомобілі, ну, держава повинна зробити компенсацію грошову. Люди ще мають другі автомобілі для доставки на фронт, якісь продовольчі товари, там спорядження. Тут теж повинні якось так от розуміти це. Допомога ЗСУ, вона йде, або как бы, да, збирають волонтери гроші, або вона повинна йти від держави, але точно не відбиранням імущества у звичайних людей. Зазвичай, коли декілька автомобілів в сім'ї, то другі використовуються під потреби, наприклад, для бізнесу, для якоїсь діяльності підприємницької, і ці машини вони буквально годують. Ми повинні робити все, щоб допомогти Україні виграти цю війну. То я думаю, що все-таки можна поділитися. Треба дивитися по соціальному статусу. Да? Дуже зараз гарна така передача є. Да? Це відбір в Конституційний суд, да, судді, оці співбесіди. І ти дивишся, скільки в них автівок, да? І вартість їх. Ну, це просто, я не знаю, ну, не то що ганьба, але якесь знущання. Якщо це через рішення суду, так, да. Чому ні? Мабуть, це теж якби нормальна функція. Ну, я думаю, люди, котрі ухиляються, вони повинні розуміти, що це війна і кожен українець, ну, потрібен виконувати свій долг. Дуже багато людей і не хочуть йти воювати по одній простій причині, то що допомога від держави, вона не та, яка обіцяна. Виплати воюючим, вони не такі великі, як об этом говорять. Поэтому очень многие до этого скрываются, и, в принципе, все, что касается обмеженных ухилянтов, я и с этим не очень тоже согласна. Я розумію, що дуже складний час, що людей не вистачає, але хлопці, котрі стоять на передовій, вони вже виснажені, їм треба ротація. У мене, допустим, отчим, він ще з АТО воював, в початку війни він пішов сам, і то есть, оно у нього все общем как бы, засчитывается. Он должен был вот уже спустя 3 года как бы, закончить воевать, у него 4 контузии, его никто оттуда не отпускает. Людей потрібно заохочувати. Коли людина чітко знає своє майбутнє, вона може якось планувати. Да? Терміни служби зробити, да, по городам військ. Наприклад, артилерія, да, вона трошки вона в отяжці, да, вона може трошки більше, наприклад, да, повоювати. Піхота, звичайно, там саме більше навантаження, і їм, я думаю, рік, максимум півтора їх хватить. Наскільки я знаю, це буде окремий закон, требуючий окремого підходу до мобілізації, тому що з однієї сторони, ми розуміємо, що наші хлопці служать вже там 2 роки і вони требують відпочинку. З іншої сторони, у нас нет ресурсів для того, щоб обеспечить всіх. Остальні мужчини повинні працювати і обеспечувати економіку. І це дуже складний вопрос. Не можна одним законом вирішити одразу всі проблеми. Это правильно, потому что очень многие просто купили себе справку, и по факту они не больны и могут воевать. У мене взагалі батько обмежено придатний через там проблеми з серцем. Він проходить періодично і проходив наново, тому, напевно, це коректно. Я можу сказати, що обмежено придатний, це ті, наприклад, хто у війську, да? Є багато інвалідів, яких чомусь не списують, не за незрозумілих причин. От. А, ну, це було б непогано, щоб прийти, але, звичайно, щоб ця велика була об'єктивна, а не так для галочки, скажімо. І ті люди, які вже потребують звільнення, щоб вони звільнилися.